Традиція сьогоднішньої голодної коті або другого святвечора дуже нагадує надвечір'я Різдва. До обіду в храмах освячують воду, яку віряни споживають під час святої вечері. Про моменти родинних святкувань та використання освяченої води розказують тернополяни. 18-го в церкві святять воду. Ми приносимо її додому. До того часу я нічого не їм, чекаю на освячену воду. Приношу додому тоді вечором перед святою вечерею. Ну, якщо ми в селі, то батько йде тою свяченою водою, окроплює все своє господарство. Тоді сідаємо до святої вечері, молимося, ну і п'ємо свячену воду і вечеряємо. А вже завтра на Йордань, то ми ту воду зберігаємо цілий рік. Ну і стараємося її, ну, як може, захворіємо, чи як не. Ну, якщо тільки освячимо, то може місяць, на протязі місяця кожен день. Я зараз живу в Тернополі, але уродженка я Козівського району. Вдома цю воду всі в сім'ї, члени сім'ї всі п'ють. А туди освячується самі беремо хліб, якщо є діти, то хлопчик бере буханку колач, самий кращий колач. І з водою, хто там старших є, з батьків освячує будівлю, кімнати. Звідки ви самі родом? З Борівського району. І ви в Тернополі живете? В Тернополі живу, так. Я коли приходжу до церкви, я завжди молюся і беру хліб з бабусі і п'ємо воду. Коли діти хворіють, чи якісь незгоди, то ми стараємося її вживати. Мої батьки з Почаєва, старого, дружини з Требовлі. Багато друзів є з різних сіл, з районів. Традиції перегукуються у вас? Так, трохи переміщені традиції, але святкуємо. Вважається, що вода освячена у надвечір'я Богоявлення не псується. Силу йорданської води описують молитви Богоявлення, які визначають, власне, що має ця вода у собі, яку здатність вона має в нашому житті. Звичайно, перший зміст води – це є суто духовний зміст, але також зміст освячувати. Освячувати – це означає позбавляти все довкола від гріха. Традиційно, за українським звичаєм, сім'я збирається на вечерю. Пригадую також, що цей день має виключно пісний характер, отже, є приписаний строгий піст до вечора. І в сам день Богоявлення, очевидно, будуть святкові літургії з водосвяттями у парафіях. Окрім цього, є наше загальне водосвяття, в якому беруть участь усі парафії міста Тернополя. І це водосвяття відбудеться на Тернопільському ставі о 12-й годині. Іноді люди приносять воду до храму, щоб там освятити. Крім того, вважається, що у Йорданський день вода, набрана з будь-якого природного джерела, вже має цілющу силу. Освячення води на Йордан, воно є особливим. Чому? Тому що таке освячення в цьому році буває тільки два рази. Сьогодні, напередодні Богоявлення, на Святий вечір і на саме Богоявлення води. На Богоявлення Господа нашого Ісуса Христа і між сьогоднішнім освяченням і завтрашнім освяченням різниці немає, тому що це чин однаковий, що сьогодні освячення води, що так само освячення води і завтра. Сьогодні воду освячують, люди напередодні Святого Вечора беруть її додому, споживають, окроплюють домівки перед Святою Вечерею, щоб захистити свій дім благодаттю Святого Духа, яка якраз ходить через окроплення цієї води свяченої. Наталія Назар, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.